Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні, попри все, попри всі виклики, гарна новина за довгий вже час. Вдалося звільнити з російського полону більше 200 наших людей, воїнів і, дуже важливо, цивільних. Пам'ятаємо про усіх українців, які в російській неволі. Довга була пауза в обмінах, але жодної паузи не було в переговорах щодо обмінів. Ми використовуємо кожну можливість, пробуємо всі варіанти посередництва на кожній міжнародній зустрічі, яка може бути допомогою. Ми піднімаємо тему повернення наших полонених. І будемо і надалі працювати, аби повернути наших, усіх наших. Зараз я радий, що вдалося розблокувати обмін. Додому повернули і воїнів Збройних сил, і воїнів Національної гвардії, прикордонники, воїни ВМС, більшість солдати та сержанти, але й офіцери. Дійсно хороший день для України. Частина з цих наших воїнів – захисники Маріуполя та Азовсталі. Про частину зі звільнених зараз навіть на початку не було відомостей, що вони в полоні, і вважалося, що вони зниклі безвісті. І дуже важливо зберігати надію. Ми вдома! Ви нас не забули! Дякую усій команді, яка працювала і працює, щоб обміни продовжувались. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко. І, звичайно, я дякую кожному нашому воїну на передовій, хто бере окупантів в полон і поповнює наш обмінний фонд. Чим більше росіян беремо в полон, тим більш результативні будуть перемовини щодо обмінів. Слава Україні!